Якщо ти в школі був е, ізгоєм, іди в Наому, тому що по більшій частині е, е, там всі в школі були якимись не такими, з ними ніхто не спілкувався. А в Наомі чим більш ти нестандартний і не цікавий, і ой, чим більш ти нестандартний і цікавий, тобто ось таким нафуфиреним просто за корочку, тобі нема сенсу туди йти. Ти забереш документи, тебе це стане нецікаво. Там нема кальянів, напевно, я не знаю реп-музики, і я не знаю, чим займаються такі люди. Я до таких людей не відношусь.